Передусім, розкажіть нам про цей бій, в якому ваші побратими взяли у полон 16, я хочу наголосити, 16 російських військових на Лиманському напрямку. І що дізналися від них? Яку отримали військову інформацію? Дійсно, хотів би сказати, що мої побратими з 2-го батальйону оперативного призначення нашої 4-ї бригади «Рубіж» нещодавно взяли в полон, відбиваючи ворожий штурм, адже ми чітко розуміємо, що ворог зараз отримав задачу максимально тиснути по всій лінії фронту, по всьому східному напрямку, по багатьом ділянкам, максимально пробувати просуватися. Всі підрозділи, незалежно від їх комплектації, незалежно від їхньої підготовки, ворога посилають і фактично і в м'ясні штурми, і штурми з технікою, і піхотні штурми. І, зокрема, ворог чисельністю близько взвода, навіть більше, пробував атакувати одну із наших позицій і отримав гідну відсіч. Частина, половина атакуючої групи ворога була фактично знищена, подавлена, а інша частина була подавлена настільки, що чітко їм дали умову, сказали, або вони будуть знищені, або вони можуть рятувати своє життя і здатися в полон. І, відповідно, 16 військовослужбовців орків, загарбників, вирішили врятувати своє життя і здатися в полон. І після того, до речі, як один із цих орків, після того, як зрозумів, що йому вдалося врятувати своє життя завдяки тому, що він потрапив до рук Сил оборони України, вирішив сьогодні такий от те, що ми побачили, привітати з ним матері. І в першу чергу я, як військовослужбовець, і чітко кожен син своєї України, кожен син своєї матері, кожен чоловік зараз, кожен приєднується, кожен вітає сьогодні свої родини, своїх матерів з Днем Матері, з цим святим, світлим, найважливішим святом, тому що матері – це ті, хто попри всю важкість, попри ту складність, попри те, що зараз тривають вже більше ніж 2 роки загарбницька війна, фактично і більше 10 років, тримаються, і це справжній подвиг кожної матері зараз. Тому і наша бригада, і я, і кожен мій побратим сьогодні вітає своїх матерів, вітає всіх матерів всієї України з Днем Матері. І загалом ситуація ж на сході лишається максимально напружена. Тому тут я хотіла вас спитати, пане Володимире, росіяни атакують на півночі Харківщини. Цей натиск, він знизив активність ворога на Східному фронті, хоча б на якихось ділянках, зокрема на вашій, чи навпаки, і у вас натиск росіян посилився? Натиск лишається максимально напруженим, і все, що ворог здатний задіювати, здатний робити, все він, на жаль, робить. Тобто, фактично, бомбардування ближніх і дальніх тилів, активне застосування і авіації, керованих авіабомб, і, в принципі, бомбардує якнайменшими калібрами 82-го міномету, так і найбільшою ствольною артилерією, найбільшими калібрами. Ворог це продовжує тиснути, і з певною періодичністю, на одній ділянці, то на іншій ділянці, то на одну посадку, то на інше село, пробує так чи інакше здійснювати штурмові дії з різною тактикою. Чи то піхотні штурми, чи то великі групи піхоти, от власне, як наші побратими з 2-го батальйону відбили ці атаки, чи то з застосуванням техніки з десантом на бронетехніці легкій, інколи навіть застосуванням важкої бронетехніки, танків, декількох одиниць, але в більшості випадків сили оборони і, зокрема, і наша бригада вчасно виявляємо ці накопичення і піддаємо вогневому впливу, тобто подавлюємо, знищуємо всі ці ворожі групи. Тому вкотре хотів би наголосити, що для окупантів єдиним можливим способом врятувати це своє життя – це здатися в полон. І Україна, нагадую, дотримується Женевських конвенцій. І тому кожен орк, замість того, щоб перетворитися просто на вдобриво, має можливість здатися в полон і врятувати своє життя. По окремих ділянках хочу вас розпитати, зокрема про Серебрянський ліс. Напередодні речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин, він повідомив, що завдання окупантів – зрізати сіверський виступ та зайти в тил Сил оборони в Серебрянському лісництві. І що ворог намагається прорвати лінію оборони українських захисників у районі населених пунктів Терни та Невське. Чи тривають там бої?
Дійсно, ворог завдає і пробує просуватися, тобто дійсно ситуація щодо Сіверська доволі складна лишається, адже ворог доволі часто застосовує керовані авіабомби, бомбардує, веде хаотичні обстріли з великокаліберної артилерії, як сам Сіверські його околиці, так і, по, як ви сказали, по периметру Сіверського виступу. Ми чітко розуміємо, що так само ворог по Бахмутському напрямку, напрямку виїмки Веселого теж пробує штурмувати, але поки що для ворога в більшості ці спроби просуватися невдалі, ворог несе втрати, але, ну ж таки, складність ситуації в тому полягає, що на перший погляд у ворога необмежені резерви і можливості поповнювати як живу силу, так і поповнення в техніці. Вже по кількох містах, от після Авдіївки, Часів, Яр, Куп'янськ і Серебрянський ліс, от щойно було відео, так, це вибухи, скоріш за все, авіаційні бомби. Яка їхня тактика? Тобто працює авіація спочатку, а потім от піхота. Якщо раніше вони ходили в лоб, нині, як вони діють? Все залежить від підрозділу окупаційних військ, які так чи інакше отримують задачу пробувати просуватися. Вони доволі різно комбінують тактику. Один штурм це може бути у вигляді залучатися групи найманців на кшталт штурм Z. Тактика схожа м'ясних штурмів, як кінця 22-го, початку 23-го року, коли фактично групами просування, закріплення, евакуації, ледве не конвеєрні м'ясні штурми. Але для ворога це доволі складно, тому що все ж таки зусиллями нашої артрозвідки, аеророзвідки, пілотів БПЛА виявляються ці малі групи ворога і по ним починають відпрацьовувати як артилерія, так і міномети. І доволі успішно працюють пілоти БПЛА, пілоти FPV-дронів, ударних дронів. І в цій комбінації ворог несе величезні втрати і доволі часто вони навіть не можуть провести свою логістику і провести свої накопичення навіть до своєї нульової лінії. Доволі часто ворог використовує тактику, знову ж таки, з броньованих колон, з застосуванням бронетехніки. І тут, знову ж таки, вдалі дії, зокрема, і наші побратими протитанкісти, зокрема, знову ж таки, 4-ї бригади Національної гвардії знищують ворожу техніку, ворожу легку броньовану техніку засобами протитанкових уражень, тобто протитанкові керовані ракети тощо.